наче дано тобі початом в мокрому лоні викупатись у вселюбові істин. Пригадуючи тишу серед океану води і потоків крови, коли пам'ять замирає перед глибинами пізнання. А чи дано тобі, окресленому двома півкулями на мапі, названій мозком, пригадати покинуту істину довгої полярної ночі? Бо ти, навіть відкинувши знання і умивши тіло своє любов'ю, голий і голісінький на березі життя, не можеш ступити Адаму з ночі в день. Прісно і вовіки віків прісна суша тобі, що з солоних бризк слини, слизу і сльози, творений кров'ю і потом, кров'ю і потом.